Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Синьківка, Дворічна, Іванівка та інші. Авіаударів завдали по населеним пунктам Мілове, Вільхуватка, Григорівка, Петропавлівка та іншим. О 14.35 село Вільхуватка, Куп'янський район. Внаслідок ворожого обстрілу КАБами пошкоджено приватний будинок. Інформації щодо потерпілих не надходило. Близько о 14.00 в селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу загинув один цивільний. Усі дані та обставини встановлюються. 12.40. Здійснено мінометні та артилерійські обстріли села Іванівка Куп'янського району. Поранено 52-річного мирного мешканця. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 23 оперативних виїздів. Близько 14.30 війська російських окупантів з літаків обстріляли прикордонне село Вільхуватка Куп'янського району. Керовані бомби поцілили по житловому сектору, зруйнувавши приватну оселю та спричинивши в ній пожежу. На час прибуття рятувальників 12-ї частини ДСНС із селища Великий Бурлук площа пожежі складала 80 квадратних метрів. Менш ніж за годину вогонь у всіх осередках вдалось приборкати. Жертв і постраждалих немає. О 15.20 рятувальники тієї ж частини проводили огляд інших місць на території села Вільхуватка, які також зазнали ворожих бомбардувань. Виявлені пошкодження 7 приватних будинків та гаражу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 33 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку протягом доби противник тричі проводив безуспішні наступальні дії в районі Синьківки та Табаєвки. Марія Слов'єва, Дмитро Нгоєн та Єгор Мікенін, Харків, новини.